If the war does not end, it will be difficult for the world to move forward. Те саме стосується божевільних погроз ядерною зброєю, до яких вдаються російські посадовці. Немає і не може бути жодних виправдань ядерному шантажу. Я дякую вам, шановні G19, за те, що ви це чітко підтверджуєте. Але, будь ласка, застосовуйте всю вашу міць, щоб змусити Росію відмовитись від будь-яких погроз ядерною зброєю.